На третину більше, ніж у 2018-му. Цьогоріч у Сумах збільшують обсяг ремонтних робіт на автошляхах міста. Лише середній ремонт виконують на 77 тисячах квадратних метрів сумських доріг. Середній поточний ремонт – це капітальні роботи. А на дрібний ремонт в цьому році виділено 5,8 мільйона гривень, 5 800. Але майже 70 мільйонів вже у нас йде на середньопоточне. І це 18 вулиць. Це тільки кошти, які ми запланували в місцевому бюджеті. Вулиця Горького, Героїв Крут, Супруна, Санаторна, Гамалія, провулок 9 травня та Білопільський шлях. Загалом середній ремонт проведуть на 18 об'єктах міських доріг. Ми працюємо сьогодні на 18 об'єктах. Це вже і виконані роботи, і завершені роботи, і на тих, яких продовжиться робота. Це 18 об'єктів по середньопоточному ремонту. І також на 5 об'єктах ми працюємо дрібним ремонтом. Дрібним ремонтом дорожнього покриття. Я можу сказати, що в минулому році по дрібному ремонту ми працювали в 4 рази більше. Зараз ми втричі більше працюємо над середньопоточним ремонтом. Це дорога до Берегині, це Інтер-22. Якщо ми кажемо про головні магістральні дороги, то це дорога до пологового будинку на вулиці Санаторній. Вона зроблена Володимирська Санаторна, ми завершили вже в цьому році повністю. Ми завершили в цьому році вулицю Горького. Ми завершили вулицю Супруна до вулиці Шевченка. Ми завершили також вулицю Гамалія, ми почали її в минулому році. Також частково зроблена вулиця Білопільська, тому що там була складна ситуація. Половина вулиці Нижньосировоцької зроблена саме та аварійна ситуація на підйомі, де вимивалося дорожнє покриття. По вулиці 9 травня була складна ситуація, великий підйом, великий уклон, і центральна частина міста не робилася багато років, були скарги громадян, зараз вже перший слой асфальтного покриття покладений, і далі ми будемо завершувати. Фактично завершені ремонтні роботи по вулиці Іллінській. Два шари асфальту укладено майже на 14 тисячах квадратних метрів дороги. Вартість ремонту – 11 мільйонів гривень. Вулиця Лінська потребувала цього ремонту, і там ремонт зроблений. Зробили ми також ремонти на вулиці Тополянській, працюємо на мікрорайоні Добровільної, також проведені ремонтні роботи по вулиці Вєтрова. І так далі по всім 18 об'єктах, які заплановані, ми чітко йдемо по плану. Поки що нам погода допомагає не збиватися з даного плану. І ще можу сказати, що не можна не сказати про Героїв Крут, тому що ми її завершили в цьому році, ми вже дійшли до кінцевої зупинки. Повністю від мосту до кінцевої зупинки дорога зроблена. Вона зроблена капітально, з розміткою. І бачите, що зараз також ми працюємо над розміткою. І вже, до речі, закуплена нова розмітка пластикова. Ми будемо в центрі міста її робити. Один з найбільших об'єктів середнього ремонту у центральній частині міста – вулиця Горького. Загальна площа відремонтованої дороги – 12,5 тисяч метрів квадратних. Якістю виконаних робіт місцеві жителі задоволені. Скажемо не ми, а скаже час, але зверху нормально все. І технологія, я ж так спостерігав, відповідна. Все було витримано. Сумчани вдячні за сучасне покриття центральних доріг, але просять більшого – відремонтувати невеличкі провулки та внутрішньодворові дороги. Бажаємо більшого, бо там всередині є ще провулки, от Суджанський 20, там є робота, є непочатий край. В принципі, я вважаю, що вона якісно зробили, а час покаже. Смотрится она очень хорошо. Наряду с этим я на данный момент с Александром Николаевичем разговариваю по отношению ремонта дороги на переулке Свободный. Она там не то, что грунтовая, в плохом состоянии. Писал туда письма неоднократно за подписью жителей вот, Горького 25. Ремонт вулиці Героїв Крут розпочали ще у 2018-му. Тоді роботи провели на першій частині дороги – до вулиці Івана Сірка. У 2019-му на ремонт майже 2 кілометрів вулиці Героїв Крут витратили 9 мільйонів гривень. Роботи фактично завершені.
В этом году мы сделали 1,8 километра стоимостью 9 миллионов гривен. Но здесь положено не один слой, я уже говорил, а здесь была переустановка бордюрного камня, и, который мы, правда, не меняли. Здесь гранитный камень стоит, он практически вечный. А здесь уложено минимум 2 слоя, а то есть местами и 3, для того, чтобы создать определенный профиль. Завершують роботи і по вулиці Білопільський шлях. Там укладено 1100 тонн асфальтобетону. Відремонтували майже всю вулицю Білопільську, вже нанесли розмітку, для того, щоб також по вулиці Білопільській можна було в цей мікрорайон потрапити. В планах у нас також є вулиця 8 березня, зараз потім вулиця Металургів. Зараз тут ведуться проєктні роботи, і ми обов'язково над цим питанням будемо працювати. Середні ремонти виконують і на дорогах приватного сектору. Міський голова наголошує, роботи повинні проводитись комплексно, а покращення стану інфраструктури має торкнутись кожного сумчанина. Один із наших головних пріоритетів – це ремонт доріг в нашому місті. Завжди кажуть, що ми або велику увагу приділяємо центру міста, або ми велику увагу приділяємо тільки мікрорайонам багатоповерхівок, міжквартальним дорогам, дворовим територіям або великим магістральним дорогам, то я хочу сказати, що ми обов'язково приділяємо також увагу і приватному сектору. Зараз ми знаходимося в мікрорайоні вулиці Добровільної, це вулиця Олександра Невського, це саме під'їзна вулиця, по якій далі ми через вулицю Шишкіна, це через провулки ми попадаємо до школи. Ремонтувати дороги в районі Добровільної починають з ділянки по вулиці Олександра Невського протяжністю 300 метрів. Загалом асфальт замість ґрунтової дороги буде укладено на 2 кілометрах доріг мікрорайону. Тут була ґрунтова дорога, її частково підсипали, і ми також частково підсипали нашим комунальним підприємством, і мешканці за свій рахунок, але це не спасало ситуацію. Тому зараз тут зроблено повністю підготовчого слою, підготували повністю вирівнюючу підготовчу суміш з гранвідсіву, з щебневого матеріалу, а потім вже тут укладається перший слой, і потім вже під асфальтоукладчик другий слой. Це було нам важливо зробити, тому що це в'їзна дорога до даного мікрорайону. Вона з великим уклоном, і вона постійно розмивалася водою, і її треба було в першу чергу робити, щоб далі не руйнувалося це покриття. І далі десь ділянка протягом 2 кілометрів буде зроблена в цьому мікрорайоні, для того, щоб забезпечити комфортне пересування мешканців даного мікрорайону. Жителі вулиці задоволені, адже старе ґрунтове покриття постійно розмивало дощем. Проїхати тут у негоду було майже неможливо. Це дуже, дуже добре, дуже приємно, що люди заботяться про нашу вулицю. Під час середнього ремонту фактично укладаються 2 шари нового асфальтного покриття, говорять дорожники. Єдина відмінність від капітального ремонту – площа виконання робіт. Капітальний ремонт від середнього ремонту відключається тільки всього лиш площадью ремонту. Тобто допускається виконувати ремонт дорог до 40%. Чому ми деякі вулиці, такі як от, в частності Героїв Крут, робили в 2 етапи. В минулому році ми частично зробили до Дем'яна Короченка, а в цьому році його завершили повністю. Для ремонту міських доріг у 2019 році використовують більш якісні матеріали, говорить директор комунального підприємства «Шлях Рембуд». Це стало можливим завдяки введенню в експлуатацію нового асфальтного заводу. Ми кардинально поміняли состав асфальтобетону, який приміняється при ремонті дорог. Зараз ми додаємо деякі добавки, які практически улучшает в 2 раза состояние и проезжей части, и его сроки износа. То есть, если раньше мы давали гарантию до 12 лет, или давался гарантию по нормативу до 12 лет, то сейчас мы и до 18, и даже больше. Такие, как Ильинска, мы можем дать гарантию до 25 лет. Станом на середину серпня дорожниками вже укладено понад 50 тисяч тонн асфальтобетону з розрахунку 110-120 кілограмів на 1 квадратний метр. Таку кількість матеріалів витрачають на кожен шар дорожнього покриття. При проведенні середніх ремонтів
Ми укладаємо не один шар, як раніше, там 5 сантиметрів, а зараз ложимо мінімум 2. Чому це увеличують сроки експлуатації дорог в місті. Ну і, в принципі, хотілося б додати те, що, в принципі, якщо вдачно пройде тендер, а я думаю, що буде все нормально, то в цьому році ми ще плануємо виконати мінімум як на 50 тисяч квадратних метрів об'ємів додатково до того, що на сьогоднішній день маємо. Ще на 20 об'єктах фахівці КП «Шлях Римбуд» проведуть поточний ремонт доріг. Ми вже почали роботи по установці бордюрного каменю, наприклад, на таких вулицях, як Дзержинська, щоб в цьому році повністю закінчити. Почали сьогодні роботи по Псельській, почали по Безім'янному, працюємо по Августовській. Тобто працює 5 бригад, які задіюють повноцінно. Да, я не скажу, що все так гладко і добре. Є проблеми з фінансуванням, але тим не менше ми спільними зусиллями з Олександром Миколаївичем їх вирішуємо і працюємо. Практически без выходных, разве что в воскресенье. В остальные дни работаем с продленкой. Ну, на сегодняшний день положено больше 50 тысяч тонн асфальтобетона разных модификаций. Это как на нижние слоя, так и на верхние. Дрібний ремонт дорожньої мережі фахівці КП «Шлях Римбуд» виконують по вулиці В'ячеслава Чорновола, 2-й Залізничній, Василівській, Героїв Сумщини, Прокоф'єва та Льотному провулку. На це з міського бюджету витратять близько 5 мільйонів гривень. Капітальні роботи КП «Шлях Римбуд» проводить на 2 об'єктах. Це Ромінської тротуари в основному і місцевий проїзд, і повинні закінчити Холодногорською тротуари. Чому так? Ну, тому що в цьому році дуже багато було направлено на середній ремонт, який практично нічим не відлучається від капітального ремонту. До завершення сезону дорожніх робіт залишилось півтора місяці. Втім, комунальники вже підбивають перші підсумки проведених ремонтів. На сьогоднішній день зроблений ремонт проїжджої частини, саме проїжджої, я не говорю по тротуарам, на площі більше 70 тисяч квадратних метрів. Ця сума складає 64-69 мільйонів гривень. Я чому сказав тире? Тому що ще багато об'єми, які останні, не здані, тому десь приблизно вона складає около 70 мільйонів гривень. Тепер скажу в цілому о ремонті. Если подходить и сравнивать прошлогодний ремонт, то он практически несравним. То есть, в принципе, в этом году мы кардинально поменяли систему ремонта дорог. Мы делаем в этом году в основном средний ремонт. І немного текущого ремонту. Це так називаємо ямочного ремонту, який необхідний для устроєння аварійних участків дорог. Ще два об'єкти капітально ремонтують на замовлення управління капітального будівництва Сумської міської ради. Роботи тривають на Пришибській площі і вулиці Даргомишського. На Пришибській площі у нас завершено ремонт будівництва, будівництво ливневої каналізації, відвод води зроблений. Зараз ми вже позавчора виставили відмітки всі, де буде верхній рівень дорожнього покриття. І по капітальному ремонту управління капітального будівництва буде виходити десь протягом 10 днів вже на облаштування дорожнього покриття. Ну, може, трошки пізніше процедури їх закінчать. Але по капітальному ремонту там у нас йде Даргомишська і Пришибська площа. Ремонт доріг у місті фінансується також з державного бюджету. За кошти субвенції проведуть роботи на автошляхах комунальної власності.
З державного бюджету виділено 49 мільйонів, це 8 мільйонів виділено на дорогу на Нижні Піщани, і зараз там вже проводиться також тендерна процедура. Крім дороги між Сумами і Піщаним, планують відремонтувати вулиці Данила Галицького, Гулака Артемовського, Разкової, Пушкіна, Троїцьку, Космічну, Псільську та інші. Зараз у нас ще відбувається тендерна процедура по коштам з державного фонду дорожнього, і також це більше 40 мільйонів, які ми плануємо також освоїти в цьому році. І загальна кількість квадратних метрів нами планується в цьому році до 150 тисяч квадратних метрів. Це більше на одну третину, ніж в минулому році, але це не остаточне наше завдання. Ми плануємо в наступному році до 200 тисяч квадратних метрів ремонту, тому що в наступному році у нас вже будуть виконуватися роботи по вулицям, які мають ширину 24 квадратних метри. Я вимагаю від своїх підлеглих працювати якісно, працювати чітко по термінах, враховуючи всі нові технології. У нас працює новий асфальтний завод, і ми сьогодні по ЩМА працюємо по багатьох вулицях. Це нова технологія. І головне, щоб ми комплексно це робили, тому що ми працюємо не тільки на квартальних дорогах, не тільки на великих магістралях, ми також приділяємо увагу і приватному сектору. Тому що я завжди казав і буду казати, всі люди мають рівні права. Люди мають право їздити всі і повинні їздити по рівних дорогах, ходити по рівних тротуарах, і ми це будемо наполегливо, послідовно робити. У 2020-му планують ремонти вулиць Харківська, Курська, Прокоф'єва та проспекту Лушпи. Ми вже робимо проєктну документацію. Мною дане доручення зробити перше – це Харківську. Прокоф'єва вже зроблена проєктна документація. Лушпи розробляється проєктна документація разом з тротуарами. Ці вулиці будуть плануватися в наступному році. Вулицю Харківську ми плануємо, це мінімум, дійти до вулиці Ахтирської в наступному році, колишній півзавод, до цього повороту. Лушпу повністю і Харківську повністю. Це таке завдання. Мета міської влади – якісно відремонтувати 200 тисяч квадратних метрів доріг у наступному році. Для цього залучатимуть кошти міста і державного бюджету.